На цих роботах краса природи, квіти та яскраве сонце. Здебільшого. Саме так, виплескуючи мрії про мирне полотно, українські воїни, які постраждали в зоні АТО, позбавляються жахливих спогадів. Картини малювали не художники. Більшість авторів уперше тримала в руках пензеля. У шпиталі, під час лікування. Коли усім бажаючим запропонували зайнятися арт-терапією. Ці воїни бачили багато горя. Видели то, что творится на фронте, но они хотят показать современную Украину, которая стремится к миру. И, конечно же, в произведении преобладают теплые краски, радостные краски. Вони виспівають красоту землі української. Та не на усіх полотнах війна відсутня. От пан Анатолій зобразив саме те, що вразило його. Через контраст між до та після. Ми стояли в Мар'їнці на больничці, там чотириповерхове здання, все по євро зроблено. Тепер з цього здання не залишилось там практично нічого. От тому такий, ну як, типу завишено чуть-чуть, але... Хотелось показать, что что-то было, вот хаос, какой-то хаос, что-то. Видите, цвета не очень яркие, потому что воспоминания тоже не яркие после этого всего, что там было. Анатолій зізнається, його дружина-художниця давно намагалася долучити чоловіка до живопису. Та все не виходило. Коли був здоровий, часу не було, каже чоловік. А от після подій на Сході під час лікування він і сам став трохи художником. І не тільки створив картину, а й виплеснув із себе нарешті жахи війни. Проєкт почав роботи. Перші дні доволі дуже важко було знайти спільний язик з ними. Хтось соглашався працювати, хтось не соглашався, але коли... На второй день, на третий день я начал приходить к ним. Они довольно-таки очень интересно начали себя вести. Оказывается, что, как мне рассказывали нянечки, медсестры, они говорят, знаете, Анатолий, они вас ждут. Відволіктися – головне завдання арт-терапії. А хтось може і відкрити у себе справжній талант. Тепер усі роботи, з якими автори згодилися розлучитися, виставили на аукціон. Зібрані кошти підуть на закупівлю матеріалів для подальшої арт-терапії та на лікування постраждалих у зоні АТО військових. Левтина Варава, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.